коронавірус. Яких заходів вживає влада, аби не допустити розповсюдження інфекції на Миколаївщині? Дивіться далі. Вітаю в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Заборонити будь-які міжміські та обласні перевезення, а поїздки міським транспортом обмежити. Про таке рішення розповів заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації Олександр Трайтлі. Зокрема, передбачається, що буде призупинений міжобласний і міжміське сполучення, авіа, залізничне, авіа і автобусне. Також пропонується закрити, ну, це вже більшість зробили, але президент пропонує прямо в категоричній формі призупинити діяльність всіх закладів харчування, фізкультурної, спортивної інфраструктури, будь-яких закладів, де збирається більше 10 людей. І перевезення пасажирів здійснювати тільки до 10 чоловік в маршрутних таксі. Симптоми коронавірусу. Які вони та куди звертатись, якщо виявили їх у себе чи в знайомих? Як та де лікуватимуть? Та чи є хворі на коронавірусну інфекцію в межах Миколаївської області? На ці та інші питання відповіла головна спеціалістка управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації Галина Федоренко. На сьогоднішній день в Миколаєві та в Миколаївській області пацієнтів, хворих на коронавірус, немає. Основні найчастіші симптоми, які можуть бути в людей, це висока температура тіла, лихоманка вище 38 градусів Цельсію, це сухий кашель і це відчуття нехватки повітря, тобто задуха може бути, респіраторний синдром. Може з'явитися, якщо людина приїхала з подорожі, з країн, де зафіксовані випадки коронавірусу, або людина спілкувалася з людиною, хворою на коронавірус, яка приїхала з тих самих країн. Тобто, перше, що треба людині знати, анамнез, є в неї такий контакт чи немає. По-друге, якщо в неї почалися якісь проявлятися симптоми ГРВІ, перше, що їй треба зробити, проконсультуватися з сімейним лікарем, з яким вона уклала декларацію. Якщо немає декларації, хворий може звернутися в будь-який центр надання первинної медичної допомоги до чергового лікаря також за телефоном. В Миколаївському обласному центрі лікування інфекційних хвороб знаходяться 6 чоловік з підозрою на коронавірус. Ці всі 6 людей приїхали з подорожі з різних країн. Двоє з Італії, з Німеччини, з Чехії, з Франції. І вони мають ознаки ГРВІ, тому зараз досліджуються їх аналізи, щоб виявити, який саме вірус в них. У нас є також інфекційні лікарні, які готові для прийняття коронавірусу в районах. Це і Первомайське, Вознесенське, Баштанка. Тому людина звертається до інфекційної лікарні, де йому беруть аналізи, призначають лікування і залишають під наглядом в ізольованому приміщенні, в боксі. Станом на ранок 17 березня в Україні зареєстровано 7 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. В Чернівецькій області – 4, в Києві – 2 та в Житомирській області – 1 летальний. Протидія коронавірусу, вологе хлороване прибирання салонів, дезінфекція поручнів та замірювання температури у водіїв. Чи виконуються ці попереджувальні карантинні заходи фірмами-перевізниками на маршрутах міста, перевірили представники управління транспортного комплексу зв'язку та телекомунікацій. Очень хочеться вірити, що виконується. Дуже хочеться сподіватися, що це виконується. Я думаю, що ось в 91-му маршруті це роблять, а в цих маршрутках, мабуть, навряд чи. Ну, це краще, ніж нічого не робити. Правда? Дякую. Контрольно-технічний пункт на проспекті Корабелів. Звідси на маршрут щодня виїжджає близько 30 маршруток. У зв'язку із введеним в місті карантином порядок щоденної перевірки машини та водія змінився. Помили в салоні, там, чи з хлорка, чи як воно там називається, ну це раствор. Повитирали поручні. Врача пройшов
як положено, давлення поміряли, температуру поміряли водителя, механік продивився машину, відповідно, зараз виїжджає на лінію. Звідси на маршрути виїжджає 53-й, 32-й, 12-й та 18-й. Провіряємо температуру, провіряємо давлення, дивимося, щоб людина була здорова, не кашляла, не чхала, щоб не було признаків ніяких простудних заболівань. Водителі приходять самі такі, що сознательні всі, приходять, температури не було ще ні в кого. З кашлем всі сидять вдома, ми їх зарані предупредили. На цьому контрольно-технічному пункті підлогу салонів та поручні водії протирають самостійно. Міри профілактики карантинного заболівання ніяк. Профілактичні заходи карантину ніяк не вплинули на роботу підприємства в плані виходу техніки на лінію обслуговування пасажирів. Єдине, що можу додати, що ці заходи трішки сповільнюють вихід техніки на лінію у зв'язку з тим, що необхідний час на проведення дезінфекції транспортного засобу, провітрювання. Тобто машина проходить не 15-20 хвилин медика та механіка, а десь хвилин 35-40. На іншому контрольно-технічному пункті, звідки стартує 1, 9, 10, 15, 17, 34, 52 маршрути, салон обробляє дезінфекційним засобом механік. Вот это все уничтожаемо. Сьогодні зробили позапланову перевірку двох підприємств і побачили, що керівники поставились добросовісно до своїх обов'язків щодо обробки транспортних засобів. Ну, я думаю, що це було нормально і це буде продовжувати постійно. У разі виявлення порушень перевізників притягуватимуть до адміністративної відповідальності, розповів Олег Кукса. Так, перевізникам видали інформативні листівки щодо протидії розповсюдженню коронавірусу, які водії розвісять в салонах. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Ті туристи, які мали б вилітати зараз, вимушено відтерміновують відпочинок. Про це в коментарі кореспондентам Суспільного розповіла власниця туристичної агенції Оксана Руденок. Всі туристи, які зараз перебувають за кордоном, будуть повернуті в Україну в обговорений термін. Згідно куплених путівок, тому що кожен день вилітає з України самоліт пустий, і забираємо всіх туристів, привозимо в Україну. Якщо так вийде, що турист летів з Миколаєва або з Херсона, то самоліт може приземлитися в Одесі. Буде наданий трансфер, і люди будуть всі доставлені по місцях, звідки вони виїжджали. Всі туроператори України, всі, пішли на зустріч туристу, і ми можемо вибрати, поміняти не тільки країну, і час, але й країну. Тому, якщо там не сезон, або людина планує, що вона хоче в серпні місяці поїхати, а відпочивати жарко буде в Єгипті, тому може це бути Турція, Греція, що завгодно на розсуд туриста. На цю годину це вся інформація. Більше о 17:00. Будьте уважні до свого здоров'я. Побачимось.